В Миколаєві організували науковий пікнік. У Первомайську сталася пожежа. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаєві втретє «Просто небо» організував науковий пікнік. Містяни та гості міста могли ознайомитись із вищими навчальними закладами та дізнатись про особливості різних спеціальностей. Людмила Іванова про науковий пікнік дізналась із соцмереж. Каже, прийшла із синами Дмитром та Данилом подивитись на досліди. Всі друзі збирали своїх дітей теж. Всі знайомі збиралися дітлахів також сьогодні привезти. Поки побачили дуже мало, але цікава тема створення лизуна. Ми це робимо щодня різними способами, тому хочемо побачити, як це роблять професіонали. Я прийшов з братом, з мамою. Дуже хотілося прийти на пікнік. Наука. Як робити дитячу іграшку лизуна, показують викладачі та студенти кафедри хімії одного із миколаївських вишів. Сьогодні в нас цікаві експерименти для дітей. І перше, це у нас лизун, слайм. Діти дуже їх обожнюють. І ми вирішили спробувати зробити для них такий невеличкий сюрприз. По-перше, це є експеримент хімічний, а по-друге, ну, скажімо так, це навики якісь певні. І це любов до хімії, мабуть, з маличку. Я вже з'їв. Представлені технічні науки та робототехніка. Роботи, квадрокоптери, 3D-принтери, також графічні планшети. Бо це найважніше, що ми можемо сьогодні дати нашим дітям, це наше майбутнє покоління, тому що це зараз дуже актуально. Ми не могли знати, да, куди нам піти навчатися раніше, а зараз дуже багато варіантів. Але ми точно знаємо, що за IT-технологіями майбутнє. Світлана Гайдобас втретє приходить на науковий пікнік. Каже, тут є чому навчитися. Так сьогодні опанувала першу домедичну допомогу. Я вважаю, що кожна людина зобов'язана бути готовою. Не можна бути готовим до поганого, проте варто бути обізнаним. Як кажуть, досвід таки треба і необхідно. Дай Боже, щоб мій досвід закінчився лише на манекені. Відповідно до закону України про екстрену медичну допомогу, кожна людина має вміти надавати таку допомогу. Такі курси можна пройти в тому числі в Червоному Хресті. Ці знання є дуже важливими з простої причини. Завчасніше за все, термін надання такої допомоги коливається від декількох хвилин до 10. І на цей час нас ніяк не встигає прибувати швидка допомога. Тобто ці знання дійсно можуть врятувати життя на перших порах. Крім вищих навчальних закладів, у науковому пікніку цього разу участь беруть учні середньої школи номер 30. Вони півфіналісти проєкту «Відкривай Україну». Ми сьогодні робимо екологічних божих корівок, тобто даємо пляшкам друге життя. Виходять ось такі от красуні, це із кришечок. Дітям подобається. Цього разу на вулиці Соборній 15 локацій, 70 учасників. Головна ідея наукових пікніків – неформальне спілкування про науки. Безпосередньо дає велику зацікавленість людей, велику зацікавленість населення, тому що багато людей телефонують навіть нам, як організаторам, запитують, а коли, а де, а буде, а чи вільний вхід, а що там буде. Ну, тобто всім дуже цікаво цей процес, тому вони відповідно відвідують цей захід з радістю. Учасникам це дуже цікаво, тому що для більшості вищих навчальних закладів це захід є профорієнтаційний, тому що збираються діти, збираються майбутні їх абітурієнти, і вони таким чином зацікавлюють їх до вступу до свого вищого навчального закладу. Зібрати проблематично в тому плані, що деякі вищі навчальні заклади, вони без якоїсь вказівки зверху, тобто або від ректора, там, наприклад, або від управління освіти, вони не приймають участь. Подібні заходи відбуваються у Києві, Харкові, Полтаві та Львові. Наступний науковий пікнік у Миколаєві планують організувати восени цього року. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
5 травня поблизу районного відділу поліції у Первомайську сталася пожежа. За словами очевидців, горів автомобілі, що були залишені на штрафмайданчику. Місцеві жителі припускають, що підпал, ймовірно, за все зробили невідомі, які спочатку розікрали майно із авто, а потім у такий спосіб вирішили замести сліди. Мешканці сусідніх будинків викликали поліцію і рятувальників. Один із палаючих автомобілів знаходився біля діючого трансформатора. Але рятувальникам вдалося загасити цей автомобіль одним із найперших. Правоохоронці встановлюють осіб, які могли бути причетними до пожежі. Тривають слідчі дії. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь. А я передаю слово у студію «Нового дня».